ми такі-то, такі-то займаємося тим-то, тим-то, чи вам буде цікаво, відписали, да, цікаво, давайте зустрінемося. Бац, і контракт такий вимірюється десятками мільйонів. Я чув приблизно одну характеристику. Не стільки схоже на роботу, скільки на балет. Все злагоджено, жодного там зайвого руху. Ціль повинна саме таки звучати, що робіть такі продукти, які би саме себе продавав. Ми кажемо, ми відкриті для всіх. Да? От, а для нас не відкрили ринки. От є яблунька, на ній багато яблука. Ви ж ніколи не залазите на верхушку, поки не обірвете отут знизу, правильно? Тому що ну, це неправильно. Ну ми так зробили, ніхто не повірить, скаже, да ладно, він там. Це не зовсім правда. Майже всі там, хто повертав ПДВ, мав там умовно. Поблагодаріть 25%. Євросоюз усім, хто готовий був хоч якесь виробництво створювати, він дотував і по сьогоднішній день дотував купівлю обладнання. Хороша новина, що Україна має дуже крутий людський потенціал. І це є основа. Привіт! Можливо, ви не чули про сьогоднішнього гостя першого мільйона і його бізнес, але 100% користувались продукцією, яка виготовляє його компанія. Кожен раз, коли ви заходите в Сільпо, ЧАТБ, або отримуєте новій пошті посилку, ви бачите касові стрічки або поштомати, які виготовила луцька компанія Modern Expo Петра Поліпюка. За 25 років у Луцьку непомітно Петро Поліпюк побудував одного з найбільших в Європі виробників торгівельного обладнання. Як побудувати чемпіона з ефективності та перемагати на глобальних тендерах міжнародних гравців, ви дізнаєтесь саме зараз. Петре, вітаю на першому мільйоні. Вітаю. Мета нашої програми – це взяти ваш бізнес-досвід і розповісти його так, щоб це було максимально корисно всім підприємцям, особливо початківцям чи хто думає тільки про власний бізнес. Я вважаю, що у вас дійсно унікальний. В Україні дуже мало технологічних виробничих компаній, які вдало конкурують на глобальному ринку. Тому моя задача сьогодні – отримати ці знання, як це створити таких глобальних і, можна сказати, скритих чемпіонів. Розкажете? Спробуємо. Я думаю, що назву вашої компанії Modern Expo і вас особисто знає кожен директор і власник супермаркету в Україні, але я думаю, що за межами Волинської області ваша компанія не дуже відома. Давайте так, у вас є 30 секунд, щоб в цифрах розповісти, що таке Modern Expo в 2023 році. Коротко можна відповісти, що ми глобальний постачальник комплексних рішень для рітейла. Простими словами, все, що допомагає будувати успішну торгівлю, все обладнання, ми намагаємося запропонувати нашим рітейлерам. А якщо повернутися до цифр, то їх доволі багато, але можна провести таку паралель і зрозуміти, як змінилося Modern Expo, який був заснований в 94-му році як компанія Modern, і сьогодні. Почнемо з простого, паралелі будемо проводити. Компанія, яка виросла з орендованої площі в підвалі 12 квадратних метрів, сьогодні ми порядка 100 тисяч квадратних метрів. Компанія, яка стартувала від стартового капіталу $600, оборот на минулий кінець минулого року – $170 мільйонів. Компанія, де працювало 2 працівника, сьогодні об'єднує 2000 талановитих людей. Компанія, яка в минулому році сплатила біля 600 мільйонів гривень податків. Компанія, яка допомагає армії і наш за час війни розмір допомоги наближається до $2 мільйонів. Ринок збуту на 75 країн світу, більше 100 партнерів по світу. Компанія настільки потужна, яка може сьогодні виробити торгове обладнання довжиною від Києва до Львова, тобто 660 кілометрів. Або, наприклад, збудувати складських комплексів, складів, і поставити обладнання, як два Ватікана, це десь тисячу, мільйон палітомість. А ще ми найбільший виробник в Європі – поштоматів. У всій Європі? Так. І ми можемо виготовити і поставити під ключ більше мільйон комірок. Це приблизно як для кожного литовця на цілу країну. А скільки комірок ви виготовите в цьому році? В
На жаль, ринок змінився, він не в кращу сторону. Ми в цьому році вилетимо 150 тисяч. Хоча за останні 2 роки ми вилетували 3 роки, 2,5, порядка 500 тисяч коміру. Угу. Ну, тепер ми там маємо уявлення, що таке там компанія зараз. Угу. Давайте повернемось в середину 90-х, коли ви її там започаткували. Угу. І в мене питання, а чому саме виробництво торгівельного обладнання? Як ви до цього прийшли? Мовно кажучи, початок незалежності, розвал Радянського Союзу, він в мене завжди асоціюється з часом великого дефіциту. Він же там стартував з кінця 80-х, але і в 94-му році цей дефіцит був настільки великий, що ми ще всі добре пам'ятаємо магазини, на поличках яких стояла морська капуста, і вони були порожні, там не було товару. Але все змінялося. Незалежність України дала, відкрила кордони, почався там підприємництво, і почали з'являтися все більше і більше магазинів, які хотіли бути сучасними. Ну і на той час можна було займатися будь-чим. Моєму брату запропонували його знайомі в Києві стати дистриб'юторами на регіон, продавати торгове обладнання. І нам видали, що ця пропозиція чудова, а чому б ні, ніхто цим не займається. І ми, власне, вирішили під цю справу відкрити компанію, яку врешті назвали компанія «Модерн». І основний її бізнес якраз був в тому, що ми купували, знаходили клієнта, опрацьовували замовлення, привозили з Києва, монтували. Ось, і це був такий початок. Хоча потім пройшла там якісна трансформація, ми зрозуміли, що розуміли потреби клієнта, розуміли там специфіку виробництва наших колег з Києва, і ми розуміли, що це не така вже складна справа організувати власне виробництво. Так народилась ідея, власне кажучи, зайнятися виробництвом. І от старт був якраз з орендованого підвала, де ми організували невеличке виробництво. Це ще і, з братом? Так, да, да. І, власне, я вже оглядаюсь сьогодні і розумію, що так, може, епізодично сталося, може, так мало бути, бо якщо звернутися, що ми вибрали одну із самих таких цікавих ніж, яка рітейл, яка взагалі в історичній там ретроспективі, вона ну, майже вічна. От скільки існує людство, стільки була торгівля, да? Тільки вона змінювалась, там ринки появлялись, там цивілізована торгівля, і вона сьогодні продовжує змінюватися. Ми ставили ставку на, напевно, підсвідомо на той напрямок, який може бути там безконечний. Там. З ринком вам просто пощастило? Чи у вас було бачення, що ритейл в Україні буде, не знаю, наступні 25 років дуже стрімко зростати, як він і зростав? Коли ми створювали компанію з братом, це було, можливо, питання навіть більше такого виживання, тому що, отримавши, мій брат медик по освіті, я вчитель. Ось, і за ту зарплатню, яку на той час ми могли отримувати, працюючи чи медиком, вчителем, ми б не могли б утримувати сім'ю і там мріяти про якісь там, не знаю, нормальне життя. Нам потрібно було шукати гроші, і тому, можливо, те рішення було прийнято там без жодного такого великого аналізу, а куди там вкластися. Уявіть собі, що ми по 300 доларів вклались. Куди ж вкладати тих 600 доларів? Да, типу, з чого стартувати? Нанотехнології чи ритейл? Нанотехнології чи ритейл. Ось тому я вважаю, що це було спонтанно, ну, але з точки зору сьогоднішнього дня це було дуже мудре стратегічне рішення. Ну, ми писали в передостанньому номері Forbes про вас велику статтю. Ви розійшли з братом на якомусь етапі. Ну, якщо бути відвертим, то це не на нас прийнято вважати, що там розійшлися, щось там скандал. Насправді, коли ми починали цей бізнес, то брат ще якийсь пробував інші бізнеси, в нього там була якась і торгівля, і він пробував займатися кольоровим фото. Тоді якраз з'явилися тільки нові технології Kodak. Коніка, і були міні-лабораторії Kodak. І він обрав цей напрямок і мені відверто сказав, що там набагато більше перспективи, тим більше. І він пішов з іншим партнером в цьому напрямку, і ми там спокійно розійшлися. Якщо бути відвертим, там я викупив його долю, ось, і там почав самостійний розвиток до того моменту, поки я не зустрів свого нового партнера. В 95-му році ми познайомилися, в 97-му ми заснували українсько-польське СП з моїм тодішнім і сьогоднішнім бізнес-партнером Богданом Лукасіком з Республіки Польща, місто Люблін. У вас
така компанія, ну, наскільки я розумію, і виробничої активності, і в Україні, в Луцьку, і в Польщі. Дивіться, зараз наша компанія – це міжнародний холдинг, де є порядка 12 юридичних осіб, 12, з них 7 за кордоном. Ключовий наш актив – це наше підприємство в Луцьку, де зосереджено, ну, наш основний офіс, де зосереджено наше основне R&D, де зосереджено наш весь інтелектуальний актив і основне виробництво. Тому те, що ми там, від початку, як зустрів я мого майбутнього бізнес-партнера Богдана Лукасіка, ми познайомились, і в нього були амбіції мати виробниче підприємство, збудувати виробниче підприємство в Україні, бо його основний ринок збуту був Східна Європа, ну, будемо говорити, Україна, Білорусія, Росія. Ось. А в мене були інші мрії. Я хотів там вікно в Європу, мені цікаво було там доступ до нових технологій, до нових знань. І на цьому ми зійшлися, власне, але навколо амбітної мети – створити там найбільше, найпотужніше виробництво, яке буде покривати от ринок Східної Європи. Нам, власне, це вдалося. І якщо вже сьогодні ми говоримо про закордонні компанії, це в основному наші іноземні компанії, які допомагають просувати нашу продукцію, продавати, обслуговувати клієнтів. Ми маємо компанію в Англії, Франції, маємо компанію в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Німеччині. І, звісно, таке ми українсько-польське СП, то така потужна, сильна наша друга половина, це знаходиться в Польщі. Тільки там немає наразі ще виробництва. Ось. Таким чином ми отак, якби нашу мрію здійснили. І якщо там подивитися по продажам, де ми є, то лева частка, звісно, продається це на ринки України і Польщі. Ну і далі вже там, ми сьогодні згадували, 75 країн світу. Але це так приблизно, як кола по воді. Від центра більше, більше, більше. Верніше, менше, менше, менше. Ну ви такий строгий B2B-бізнес. Працюєте тільки з бізнесом. Да. Строгий B2B-бізнес. Що таке обладнання для рітейлу? Багато хто не звертає на нього увагу. І, звісно, ми мислимо категоріями не просто, хто наш клієнт, що це там закупщик якоїсь торгової мережі, який купує торгове обладнання, чи директор розвитку – це наш клієнт. Звісно, коли ми створюємо обладнання, то ми думаємо, хто ним користується, і про покупців, про сервісні організації. Але якщо там взяти по якійсь там типології бізнесу, то це там типовий B2B-бізнес. Як, умовно кажучи, заключити контракт з Амазоном української компанії? Ну, це, опять же, таке дуже питання багатогранне і складне. Можна говорити через призму нашого досвіду. Ну, що, по-перше, якщо ми говоримо про вихід на іноземні ринки, питання, чи варто виходити і коли, то я вважаю, що це, як мінімум, у вас повинно бути те, що ви можете запропонувати іноземному ринку. Тобто у вас повинен бути продукт, який в стані конкурувати, і він повинен бути затребуваний. Це перше. Друге, така якби контртеза. Я колись почув від одної мудрої людини таку цікаву паралель, що уявіть собі, що можливості, тобто ви можете свій продукт пропонувати там на різних ринках, на своєму локальному і так далі. І уявіть собі, от як ви обриваєте яблуню. От є яблунька, на ній багато яблук. Так? Ви ж ніколи не залазите на верхушку, поки не обірвете отут знизу, правильно? Тому що, ну, це неправильно. Тому ми для себе вирішили, що якщо є локальний ринок, який сьогодні ти не обірвався всі яблука, що ти не зробив все можливе на цьому ринку, то, можливо, і не варто бігти на якісь інші, бо це розфокусування. Ось, ми, власне, вийшли на зовнішні ринки, це вже там, коли компанія відчула, що щось нам трохи тут тіснувато в Україні, давайте рухатись далі. Ну, це один момент. Другий момент, з нашого досвіду, ми вирішили, що такий потужний поштовх вихід на європейські ринки, це якраз був 2014 рік, початок війни. В той момент ми зрозуміли, що ринки СНД для нас зникають, напевно, безвозвратно, тому ми вирішили йти на схід. Питання, як йти? Ми приймаємо рішення. От у нас в Україні вдалося, ми відкрили компанію, наняли людей правильних, навчили, ми все вміємо. Починаємо відкривати компанії за кордоном. Там. Перше – це офіс в Німеччині. Ну, ясно, що для того, щоб у вас працювала за кордоном компанія, вам потрібен локальний став, там, локальна реєстрація. І цей
процес він доволі складний, от чесно зразу скажу. Що ми, які ми помилки зробили, на мій погляд? На локальному ринку беремо локальний став, локальний керівник. І, власне кажучи, тут і починається, що ви ментальності не знаєте, вам керівник розказує. Та в нас тут так це не працює, як у вас. Це треба по-іншому. Там, типу, результатів немає. Ну, добре, а як по-іншому? Ну, я вам скажу. І цей процес триває. Далі, маркетинг говорить, сайт на англійській мові тут не канає, треба на німецькій. Чому немає продаж? Бо немає сайту. Робимо сайт на англійській, верніше, на німецькій мові. Все рівно продажі не йдуть. І так ти говориш, ну, напевно, неправильна людина, починає міняти, шукаємо іншого крутого спеціаліста, він формує команду. І це все цей процес триває, витрати. І ми в один прекрасний момент зрозуміли, що один з найкращих способів зайти на зовнішній ринок – знайдіть партнера, який буде жити цим бізнесом, який володіє цим бізнесом, цією часткою ринку, наприклад. Банально, простими словами, знайдіть собі дистриб'ютора або партнера, який готовий вашу продукцію просувати на нових ринках. І це самий, напевно, на мій погляд, самий простий і швидкий шлях виходу. Звісно, коли ви вже там попрацюєте на ринку, зрозумієте специфіку, можна і відкривати там компанію. Але так ламанутися, вірватися туди складно. Що говорити про маркетинг, звісно, в сфері B2B ми цьому на ростущих ринках ми не сильно придавали значення. Був період, коли ринки так росли динамічно, я вам говорив про 40-30% приросту наших продажів рік до року. Ось. І тоді про який маркетинг треба було говорити? Ми кажемо, що нас так всі знають, до нас всі приходять і хочуть, чуть ли не в чергу стають. Ось. І в цей момент у нас був період, коли ми обмежувалися виключно міжнародними великими виставками. Коли ти там приходиш на виставку, показуєш, що ти є на цьому ринку, що в тебе круті продукти, все. Ось. Зараз же ситуація трохи змінюється. Насправді ми багато експериментуємо в маркетингу і розуміємо, що, по-перше, в діджитальному просторі ми повинні теж бути лідерами. І ми зараз багато працюємо над тим, щоб ми правильно комунікували світом через діджитальні засоби. Це не просто не про сайт, це про різні і месенджери, і там Фейсбук, Інстаграм і так далі. І тут ми не бачимо ще результати, але розуміємо, що треба стовбити місце. Я думаю, що, напевно, це самий недорогий спосіб, умовно, дойти до покупця, але він не основний. В нашому випадку теж B2B ми вважали, що продукт повинен сам себе продавати. Тобто, коли ти заходиш в якийсь торговий простір і дивишся, він крутий. І він зразу дивляться, хто ж це поставив обладнання. Ну, він це мається в увазі власник іншого торгового закладу. І починає тебе шукати. То коли продукт сам себе продає, це велика частина маркетингу. Я вважаю, що ціль повинна саме так і звучати, що робіть такі продукти, які би саме себе продавав. Ну, звісно, це не обходиться без того, що треба там правильно вибудовувати там комунікацію через різні джерела, там і на основному сайті, через соціальні мережі, там, щоб бренд звучав. Ми, напевно, трохи в консервативній галузі працюємо, якщо говорити виробники для рітейла, там деяким компаніям з Європи там по 80 років, тобто вони вже там настільки зрілі. Але нам хорошо, що ми молоді, там компанії трошки більше, ніж 25 років. Ми вважаємо, що ще молоді. І ми якраз от експериментуємо і бачимо, що ми можемо от наших конкурентів там, в Європі якраз, ну, скажімо, бути цікавішим для наших споживачів. І з того, як ми звучимо, як ми виглядаємо, нікого не копіюємо. Ми там свій такий цікавий образ показуємо як компанії. Ось. Ну, але при цьому всьому не змінилось радикально. Ми так само участвуємо там щорічно в великих галузевих виставках. В цьому році ми приймали участь Єврошоп 2023. Він відбувається раз в 3 роки в Дюссельдорфі. І це такий чемпіонат світу серед виробників торгообладнань. Раз в 3 роки. Це дуже потужна виставка. І ми вже другий раз там підряд ми виступаємо один з найбільших стендів. І саме головне, що ми не просто стенд великий, а на цей стенд куча людей приходить, бо ми дуже цікаво показуємо. У нас є що показувати, круті, класні продукти. У нас аншлаг. Скільки звідти контрактів? Прямої конверсії, отак, посчитати важко. Ми можемо сказати, що там буквально після цього ми здобули 2 там клієнтів. І це може там окупити цю виставку там з ліхвою повністю. А це, скоріше всього, про довготривалу інвестицію. Бо на виставці, на цьому майданчику, була можливість зустрітися практично всіма лідерами там європейського рітейлу. І не тільки. Були там і з Америки представники, там
з інших континентів. І це, умовно, це така закладка на майбутнє. А саме головне, що, наприклад, в умовах війни сьогодні мало хто готовий приїхати, щоб переконатися, що наша компанія спроможна виконувати самі складні задачі, навіть для Амазона. Про це пізніше поговорю. Ось. І в нас було чим добре, що наш стенд мав національний поінт. Всі знали, що ми українці, до нас дуже багато приходило. І вони розуміли, що не дивлячись на війну, що є економічний фронт працює, що підприємства виробляють продукцію, створюють продукти, що з ними можна мати справу. Бо коли війна почалась, то багато хто засумнівався, вважає, що там війна, треба нових постачальників шукати. І ми ці міфи там трохи поламали. І це працює. Ускорений курс молодого бійця в B2B-бізнесі. А плюс-мінус люди, які там думають про перший бізнес, ну, вони уявляють, як створити B2C-шний бізнес, тому що вони з ним комунікують. А яка от відмінність, на що треба зважати, якщо я хочу зробити виробничий B2B-бізнес? От що, з чого я повинен починати, щоб уникнути там більшості помилок? Ну, дивіться. Я спробую відповісти на ваше питання, виходячи з нашого досвіду. Хай він, може, там далекий досвід, але він підтверджений часом, що це правильним шляхом ми йшли. Ми ж почали свій бізнес там з дистрибуції, тобто з продажу. Тобто тим компаніям чи тим підприємцям, які думають зайти в якесь виробництво, виробляти якісь продукти, чи не важливо, який ринок, чи B2B, чи B2C. Я впевнений, що їм потрібно стартувати все ж таки з продажів. І це дозволить їм зрозуміти потреби їхніх клієнтів, потенційних клієнтів. Да, це дозволить потреби, проблеми, які вирішуються. Далі зрозуміти цей бізнес-процес. І потім, ну, фактично, додати ще додану вартість, не купуючи обладнання, наприклад, якоїсь німецької компанії, а створюючи його. І на цьому етапі до цього всієї цепочки, там, починаючи від там роботи з B2B-шним клієнтом, там ти врешті-решт додаєш там додаткову цінність, яка відображається на твоїй маржі. Ось. Тобто, якщо простими словами, то не вірю, що хтось зранку проснеться, скаже, хочу займатися, там, наприклад, випускати, що сьогодні модно випускати, навіть щось шити, якісь, умовно кажучи, швейні машини для виробників. То все рівно, мені здається, що потрібно цей етап, хоча б, може, там не постійно, це, якщо там моїй розповіді я в деталі не давався, ми там дистрибуцією займалися місяців 6, поки ми організували своє. Але це дозволило нам бути, а, в темі, б, мало, коли я, будучи там, компанія була там 2 чоловіка, потім там 12 працювали, мені прийшлось на старті відпрацювати там і селс-менеджером, і проджект-менеджером, там комерційним директором, закупщиком, навіть зборщиком, деякий час я збирав сам меблі. І коли вже ми створювали там виробничий бізнес, взагалі цей бізнес розвивали, то цей досвід він теж мені допоміг. Я знаю, що, до речі, дуже відомого такого бізнесмена в Україні, ми з ним товаришуємо, який теж цей шлях пройшов від, будучи дистриб'ютором одної іноземної компанії, він створив свою власну, свій бренд, свою виробничу компанію. Сьогодні він лідер там на теренах навіть в Європі. Можна зафіксувати, що виробничий, хороший виробничий бізнес починається з вміння торгувати тим, що ти збираєшся виробляти. 100%. Якщо ви чудовий виробник, ви просто фантастично можете зробити фантастичну річ, але ви не в стані її продати, на цьому заробити, на цьому ваш бізнес і закінчиться. Так що любий бізнес, він в основі повинен бути, там повинна бути дуже сильна основа, це все-таки комерційна. І, а далі вже можна там розвивати свої там компетенції, йти вглиб, там не просто виробляти там якісь продукти, виробляти розумні продукти, там додавати до вашого бізнесу. Якщо ми там класично йшли там з гаража, виробляли прості скляні кубики, такі скляні вітрини, де в основі було там скло і дзеркало на таких шариках накріпилось, то згодом ми дивилися, що і додавали різні там інші види обладнання. А потім наступний момент, коли ми зрозуміли, що вже таке обладнання, час змінився, сьогодні всі йдуть діджиталізацією, сьогодні потрібне розумне рішення. І в нас так, там, умовно, 4 роки назад з'явилася IT-компанія, яка почала працювати з розумними рішеннями, штучним інтелектом. І ми сьогодні от намагаємося вже клієнту пропонувати такого рівня продукти. Тоді в мене питання.
щодо розвитку в цілому такого виробничого бізнесу в Україні. Дистрибуційних компаній багато, там майже все продаються. Але так от згадати одразу, не знаю, виробничі компанії, які з них виросли, ну, мабуть, я на другому десятку вже почну видихатись. Да, там, ну, ми вспомнимо біосферу, вспомнимо Ajax той самий, вспомнимо UBS гуменного. Ну, 6, ну, 9, ну, можливо, ми не знаємо, що 20, але їх не сотні, і тим більше не тисячі. Чому так небагато в Україні виробничого бізнесу? В чому складність? Ну, очевидно, ми з чимось порівнюємо. Ми ж, напевно, скажемо, що так мало в порівнянні, там, умовно, до Польщі чи там, до Турції. Да? Ну, почнемо з того, що сам бізнес виробничий, він, відверто скажу, він набагато складніший, ніж, ну так здається мені, принаймні, з моєї призми, ніж дистрибуції, тому що, крім того, що треба вміти ще продавати, якісно продавати, там, бренд створювати, то ще вміти організувати всю цепочку, там, розробка продукту, це значить тобі потрібно мати дизайнерів, тобі треба мати конструкторів, інженерів, які там, технологів, які це вже потім будуть цей продукт потім там індустріалізовувати. Потім ще треба застанок, який коштує мільйон доларів, поставити фахівця, який буде на цьому станку працювати, його ж треба навчити. Тобто дуже-дуже таких факторів, само по собі це складно. Це одна історія. Такий марафон пройти, ну це складно, не всі готові на це йти. Мало того, можна простішим, може, способом заробити свій мільярд, і в нас є гарні приклади, де мільярдні компанії, там зовсім жодного виробництва. Да? Але раз ви вже там, ми кажемо, ну нам це подобається просто, і ми хочемо цим займатися, да? То другий фактор, який не сприяє, звісно, це середовище, де ми, ну не середовище, країна, де ми працюємо, з одного боку. Україна – це колосальний, ну там, порівняння до європейського ринку, він там може, там, ми кажемо, ну там, Європа – це набагато більший ринок, ніж Україна, там, десятки разів, в деяких випадках, може, ще більше, да? Але, з другого боку, Україна сьогодні в розвитку, там, да, там, 20 років, там, від якоїсь Польщі відстає, і в нас ще є куди рости. З одного боку, це великий ринок, але, з другого боку, ми всі прекрасно розуміємо, що якщо уряди інших країн все роблять, щоб ці виробники появлялися, що відбувалося в Польщі, відбувається по сьогоднішній день, коли Євросоюз усім, хто готовий був хоч якесь виробництво створювати, він дотував і по сьогоднішній день дотував купівлю обладнання. Наприклад, я знаю, що є програми, де можна до 70% отримати грант на купівлю якогось технологічного обладнання. І тільки 30% ти вкладаєш своїм. Тобто, перше, що це просто там тобі дають гроші, тільки займайся. Да? Там я вже мовчу про якесь сприяння чи якийсь режим оподаткування. Ну, якщо там Польща, Євросоюз, да, ми говоримо, ну там, там своя історія, ми через туди йдемо, і це, напевно, буде відповідь на питання. Якщо ми туди зайдемо і ми підемо по тих самих програмах, то в нас появляться от тих підприємців, які за останні ті гроші вони не тратять їх на себе, тратять на обладнання. Чи на там всю інфраструктуру, вони зможуть швидко розвиватися. Але якщо ми згадаємо Турцію, наприклад, то теж феномен, що вони дуже швидко пішли. Але це теж державна була політика, коли там свідомо там створювались технологічні кластери, це технопарки, там системи оподаткування. Ми, як Україна, зробили, я вважаю, дуже велику помилку, коли на початку 2000-х ми підписували угоду з СОТ. Організацію вільної торгівлі. Так, організацію вільної торгівлі. Ми тоді ніяких собі не виторгували преференцій перехідного періоду. Ми фактично обнулили. Тобто, ми кажемо, ми відкриті для всіх. Да? От уявіть собі, там 2005 чи 2006 рік, ми кажемо, ми підписалися, і типу, велика перемога, що нас цю організацію прийняли, тепер ми можемо торгувати з Європою, з цілим світом. І ми то, яке було в нас на той момент там 15-20% на деякі там продукти чи товари, які ми завозили за кордоном, там 30-40, і вони в один день зникли. А для нас не відкрили ринки. По сьогоднішній день, щоб я продав своє обладнання в Турцію, там 40% мита. І, тобто, державна політика була направлена на те, щоб дати можливість своїм виробникам вирости. І оце те мито дозволяло. Ну, але так, приїхали, скажімо. Це вже в минулому. Що можемо зараз змінити? Зараз наша Федерація роботодавців там, вже там, декілька років активно бореться і там трохи побороло про локалізацію. Закон про локалізацію. Його прийняли, треба віддати належне. І це теж державний протекціонізм, коли ми говоримо, ми платники податків, платимо гроші в бюджет, і бюджет на державні закупівлі, віддавайте перевагу українським продуктам, українським виробникам.
І це теж там колосальний бюджет. Але якщо в нас немає державного протекціонізму для наших виробників, ми говоримо, та ні, ми готові купувати там, допустимо, якісь німецькі потяги чи там вагони. Тільки, будь ласка, локалізовуйте тут виробництво хоча б там, не знаю, на 30%, це цілком вірно. Тобто створюйте СП, там, шукайте партнерів, які будуть з вами працювати. Це як результат дає тоді там колосальний поштовх. От. І цей закон про локалізацію, він почав працювати, але враховуючи, що це чарівато завжди, що всі, хто працює з державними коштами, вони в кінці там року стикаються з тим, чи на початку наступного року до них приходять контролюючі органи і все ставлять під сумнів. Як правило, це закінчиться кримінальними справами не тільки для того, хто цей продукт виробив і поставив, то ще тих, хто закупили, їх теж кошмарять. І врешті-решт, ті, кого кошмарять, умовно, там державний закупівлі, він говорить, слухайте, а на що нам працювати з українським виробником? Купимо в турецького. Нас ніхто не буде кошмарити, бо там не можна в турків перевірити ціну, використання коштів і так далі. Тому, якщо там підсумувати, лева частка цієї, скажімо, відповідальності, що в нас саме виробники так повільно розвивається, їх мало катастрофічно. Це от якраз лежить в першу чергу в площині державної політики і стратегії. Так, все ж таки, ну, ви перечислили дуже багато каналів. Mm-hmm. З вашої точки зору, от який маст для української компанії, яка вперше йде в Європу, виробничої компанії? Mm-hmm. Ну, ви сказали, ідеальний варіант знайти партнера, який зробить роботу, за якого вас знають. Роботу, да. Якщо mm-hmm. такого партнера там, мовно, немає, то це особисте знайомство, чи там треба в месенджері затаргетувати закупників цього обладнання, чи там обставити його магазин, куди чи, він заходить. Чи не вийде, це все рівно комплекс. І якщо сьогодні дивитися, там, ну, там, ламанутися в Європу без підготовки, там, я просто не раджу. Треба розуміти, все ж таки, може вкластись в якісь дослідження ринку, визначити для себе цільову аудиторію, дати відповідь на питання, а чому саме в тебе куплять твої обладнання, які в тебе є аргументи для цього. Ось. І коли вже там, ти розумієш цільову аудиторію, тоді вже можна там і таргетуватися. Обов'язково, я вважаю, у вас повинно бути, якщо хтось случайно скаже, о, щось цікаве появилось на ринку, давай зайдемо на сайт. У вас сайт повинен працювати, у вас повинні правильно працювати ваші медіа. Мало того, ви повинні правильно реагувати на звернення. Бо це теж є біч, і в тому числі і в нас, коли це все в себе красиво, коли тобі пишуть на контактний там, на адресу там, uh-huh. лист, і на нього не відповідають на протязі дня, то це теж частина маркетингу. Треба теж такі деталі теж пропрацьовувати. Ось. Ну і якщо ми говоримо про фізичні там, якісь вироби, які ми продаємо, то все ж таки я вважаю, що галузеві виставки – це теж must-have. Тому що ти можеш на цій виставці одночасно показатись там сотням потенційних клієнтів. Мало того, запросити потенційних партнерів. Ось. Ну і, а якщо вже виставлятись, то так підходить до цього креативно. І, скільки великий крутий стенд коштує на виставці в Дюссельдорфі? Якщо взяти всі витрати, пов'язані з тим, що це створюється спочатку там, дизайн, там, продукти, цей стенд будується нас на підприємстві, потім вивозиться, монтується, залучається ще якісь куча аутсорсерів, їдуть люди відрядження туди-обратно і куча інших витрат, то це десь біля мільйона євро. А який ваш найбільший контракт іноземний за ці роки? Ну, я думаю, що це в районі 18 мільйонів євро. Як відбувається боротьба за такий контракт? Хоча я можу помилятися, трошки є більші контракти, я думаю, десь до 40 мільйонів. Як боротьба за контракт? Ну, чесно скажемо, тут з одного боку воля случая і якась доля везіння, але все остальне це важка справа, коли ти, щоб ти почав працювати з великою компанією, там лідером ринку, в ідеалі, щоб ти з ним почав працювати, коли вони ще не лідер ринку і взагалі їм ще далеко. Тобто, умовно кажучи, щоб ти ріс разом з клієнтом. У нас такий є кейс, наприклад, компанія «Жабка» в Польщі, це ми починали працювати, напевно, років 17 назад, коли вони тільки починали розвиватися. І сьогодні це там безумовний лідер там серед
мереж магазинів біля дома в Європі. Це компанія там біля 9 тисяч магазинів. І ми по сьогоднішній день є основним їхнім постачальником. Ну, тобто це самий, але це такий гра вдовгу, щоб так, ну, поставити ставку, зараз, що ми цих обслуговуємо. Зараз вже зайти складно. Ну, якщо не сказати більше, що це майже, ну, не то, що неможливо, це дуже складно, так. Да. Ось. Є інші виключення, наприклад, в нас получилося, ми створили класний продукт на вимогу часу для Last Mile, тобто це доставка поштових відправлень, остання миля, і ми десь, можливо, ще років 7 зрозуміли, що в цьому напрямку буде рухатись... Це поштомати? Поштомати, так. Да. І ми, коли створили продукт, і в нас були перші якісь реалізації, це було не так давно, там 3-4 роки назад, і ми просто, наш менеджер написав в LinkedIn, знайшов людину відповідальну там в компанії Allegro, написав, що ми такі-то, такі-то займаємося тим-то, тим-то, чи вам буде цікаво? Відписали, да, цікаво, давайте зустрінемося. Бац! І контракт такий, який вимірюється десятками мільйонів, і ми поставили за останні декілька років там декілька тисяч поштоматів в Польщі. Дякуючи таким клієнтам, наш є такий подібний проєкт, ми працюємо з одним з найбільших операторів, онлайн-операторів в Румунії, це EMAG, їхнім почтовим оператором SendDay, то плюс Нова Пошта, сумарно, виходить, якщо скласти ці всі великі проєкти, то ми вийшли в безумовні лідери по масштабній виробничих, ну, компанії, які здатні такі об'єми робити якісно, вчасно. Ну і коли ми вже там повертаємося до Амазона, якщо ви запитали, що треба зробити, щоб з Амазоном заключити контракт, ну, по-перше, йому треба показати, що ви того рівня, що з вами можна мати справу. Це, можливо, про масштаби, про референси, що ви такі проекти в стані робити. Друге, це, напевно, ви ще повинні бути цікаві для них і з точки зору там і інноваційності, і дизайну, і підходів. Напевно, ви повинні бути ліновські, що вам довіряли, що ці хлопці точно поставлять just in time. Ну, але є ще обставини, які від нас не залежать. Ми там згадали Amazon. Але коли вже прийшлося, ми дійшли в весь етап створення продукту, тестування. Там ми війшли в Target Price, але війна внесла свої корективи. Це такі ризики. Думаєте, що, через війну, так? Да? Ну, лева частка – це все-таки війна. Ось. Ну, але ми сподіваємося, що, знаєте, саме факт, що ми вже там граємо в такі вже лізі, де можна працювати з такими компаніями, говорить, що українські компанії в стані створювати такі бізнеси і грати в вищі лізі. Тому що там десь по поштоматах, я так думаю, там тройку ми, напевно, найбільших в світі входимо. В світі? Так. Да. Круто, круто. Треба хотіти, да? Треба, щоб це подобалось. Чи достатньо в Україні людей, підприємців, які готові займатися виробничим бізнесом? Чи можна гроші заробити простішим шляхом, трейдингом? Дивіться, я думаю, що для пересічного громадянина не так важливо, хто заінвестував ці гроші, умовно кажучи. Чи це власник український підприємець, чи якась польська компанія. Головне, щоб це відбувалося тут. І я скажу, що в нас є дуже гарна основа для такого розвитку. І ми гарний приклад, що нам вдалося під одним дахом, фактично, ми кажемо, там завод в Луцьку, насправді це під одним дахом є 8 високотехнологічних виробничих майданчиків, які мають свій унікальний продукт, свої унікальні технології. І на них працюють не іноземці, на них працюють наші волиняни, які там вчилися в волинських вузах, хтось не вчився. Але вони мають настільки великий потенціал і бажання навчатися, розвиватися. І я там завжди стверджую, що кількість талантів на нашому підприємстві, воно, напевно, там на метр квадратний, там найвище там на Західній Україні. І я в цьому переконаний, там я не буду там аргументи наводити. І це говорить, що в Україні є талановиті люди. Навіть там, якби там не нарікали на освіту, я знаю приклади, коли люди без жодної освіти, але вони талановиті, сідали і робили конструкторські речі на надзвичайно високому рівні. Ось тому хороша новина, що Україна має дуже крутий людський потенціал. І це є основа. Що для цього потрібно? Трошки спонукнути того підприємця, сказати, що не бійтеся там інвестувати в виробництво. Ми вам дамо доступ до медіа, там безкоштовно електрику дамо, там газ, ну, підключення мається на увазі. Ми вас не будемо кошмарити, як мінімум, там забудемо про вас на
там, давайте хоча б там пофотозуємо. На 7 років у вас там режим, коли ми там заборонені перевірки, тільки робіть тут. І я впевнений, що знайдеться підприємців, які готові сьогодні, навіть без якоїсь там державної політики, не благодаря, а вопреки, люди продовжують інвестувати сьогодні в виробництво, продовжують створювати робочі місця і створювати національний продукт, який сьогодні успішно конкурує на іноземних ринках. Давайте від макрорамки прийдемо на ваше підприємство. 2000 людей, ви сказали, працює. Я не був на вашому заводі, але від 3 людей, які був, я чув приблизно одну характеристику, що це не стільки схоже на роботу, скільки на балет. Все злагоджено, жодного там зайвого руху, і ці робітники, вони як десь чимось схожі на роботи, все дуже чітко. Як з точки зору менеджменту налаштувати роботу 2000 людей, щоб це було як оркестр? Давайте скажемо відверто, що ми змінюємося, і коли ми там сьогодні згадували якийсь там наш старт, ясно, що ми на старті трохи не такі були, от, але велике бажання там зробити щось крутезне. Там у нас була ціль збудувати great company з моїм партнером. І там, не маючи за спиною якогось бекграунду виробничого, просто велике бажання, ну і трошки комерційного такого, скажімо, таланту, що ми знаємо, кому що можна виробляти, як продавати, по якій ціні і так далі. Да? Одного бажання недостатньо. Друга задача – це починати навколо себе збирати правильних людей. Ну, є таке правило – правильних людей на правильні місця. Я вважаю, що там кожна людина має свій талант від народження. І я так підозрюю, що один з моїх талантів, може він чуть ли не головний, збирати таланти. І, власне кажучи, якщо ми говоримо про 2000 людей у групі компанії «Модернекспо», це про леву частку, там ядро людей талановитих, які теж прийшли до нас в наше підприємство, там, базуючись на певних цінностях і так само на якихось своїх амбітних цілях, і наші цілі співпадають. В них є бажання стати частинкою чогось, якоїсь історії, чогось такого крутого. У нас є бажання створити круту історію, довести, що Україна на цьому полі може бути дуже сильною і створювати great company, да? То, звісно, в основі ядро – це люди. Ясно, що управляти напряму там 2000 людьми я не управляю. У мене є структура, в основі якої є люди, навколо яких там свої команди. І ясно, що ми, крім людей, ми ще будували за весь цей час корпоративну культуру, яка була як магніт, притягувала цих людей, утримувала цих людей, робила їх там. Вони працювали не завжди за гроші, можливо, десь часами за ідею. Ось. І це все разом дає можливість, ну, скажімо, бути ефективними. А якщо ще до цього додати там жагу українців до якогось там розвитку, якісь бажання більше заробляти, правильну мотивацію сюди додати, дати можливість цим самим працівникам розвиватися, це все починає працювати як один злагоджений механізм. І саме цікаво, що на цьому не закінчується, процес триває. Які б ми сьогодні не були ідеальні, там точно люди нас не роботи, але вони вміють ефективно організовувати навіть на рівні простих працівників, і ефективно робоче місце, робочий процес. І якщо кожна людина в вашій організації буде робити те, що вона вміє робити найкраще, і з бажанням, повірте мені, що ну, я думаю, що це буде працювати там набагато ще круче, ніж наша організація. Ви сказали, корпоративна культура. Опишіть вашу корпоративну культуру в одному реченні. Наша корпоративна культура – це культура, яка об'єднує талановитих людей навколо ідеї створити світ на краще. Культура, яка базується на цінностях, таких як чесність і оптимізм. Суміш цих факторів дає крутий результат. Була у вас за 25-річну історію якесь партнерство, хтось вам пропонував фінансово? Якщо там візьмемо наші стосунки з моїм бізнес-партнером, це не типові були інвестиції, бо у нас там прийнято, що прийде закордонний інвестор, дасть грошей.
Ну, це так громко звучить. Насправді, не завжди треба закордонний інвестор, щоб він тобі гроші дав. В нашому випадку ми створили компанію на цінностях, амбітних цілях, мало того, розділили між собою там зони відповідальності і двох там включилися в процес. А якщо вже говорити про інших потенційних, там, скажімо, інвесторів, які хотіли стати акціонером компанії. Це було завжди на всьому етапі розвитку компанії. Хтось до нас приходив, як правило, це іноземні компанії, там ми приїхаємо, познайомимося, подивимося друг другу в очі, потім предложення, а давайте ми вас купимо. Ну, давайте, а скільки ви дасте? І коли вже заходило там до конкретики, то було розуміння, що компанії хотіли щось купити там дуже-дуже дешево, якийсь класний актив і там дуже-дуже багато заробити на цьому. Ну, але ми завжди вміли, розуміли собі ціну. І це все в більшості випадків закінчувалося, що там знайомились, ми до них їхали, води до нас, підписували NDA, радники приходили. І коли вже там приходило до зділки, то вони не готові були платити тут реально там ринкову ціну. Ну і так не сталося, що хтось ще до нас зайшов, хоча це таких там, напевно, підходів було. Може, 3, може, 4. Причому один з них навіть закінчився тим, що ми руки пожали. До нас мав зайти на невелику долю одна відома там з нашої галузі компанія з Європи. Але події на Майдані, коли асоціацію не підписали з Євросоюзом, він сказав, все, вибачте, я не буду, не заходжу. От. Ну і тут все життя по спіралі розвивається. Зараз пройшло вже скільки років. 14-го, і ми зустрічаємося на виставці, вони знову приходять, ми говоримо, ми готові до вас знову зайти, давайте, любу ціну, ви такі там. Ну, типу, вони бачили, як ми за 20 років розвивалися, і вони там розуміють потенціал. Тому в нашому випадку ми ще інколи ставили під сумнів, бо коли приходить інвестор, говорить, давайте ми вас купимо, там, нас кешаут там умовно не дуже цікавив, а потреби на якісь інвестиції ми закривали або власним коштом, або ми мали хороші умови від банків, тому там просто казали, а для чого це нам? Хороше питання. А якщо б ви зараз робили новий бізнес, угу, на що б ви дивились? Що зараз з виробничої точки зору цікаво в Україні і світі? Угу. Попит народжує пропозицію. Якщо б ми там в контексті України би дивилися б сьогодні, да? То Україна і надалі залишається таким ще не країною ще незадоволеним попитом. Ми його в більшості випадків задовільняємо там, якщо говорити про промислову продукцію, це імпорт. І банально, якщо у вас є кошти і ви хочете вкласти їх в виробництво, подивіться по митним базам, що завозять, і проаналізуйте, де у вас є якісь компетенції, сила, побачите. По чому завозять, подивіться свою калькуляцію, і у вас буде розуміння, що о, тут є, у нас є перевага, для чого купувати в Німеччині в два рази дорожче, якщо, ну, умовно, там на 30, якщо ми поставимо таке саме, може краще тут. Це такий там, може, дуже простий по-дєтський, дєтський підхід. От. А якщо так, опять же, вернутися, всі зараз говорять в контексті відбудови України, то я думаю, що відкриються перспективи по закінченню війни. Це, в першу чергу, будівельний сектор, тут можна там загибати пальці, що купуйте кирпічні заводи, там, якісь там інші металевих конструкції, ті, хто дороги строїть, там, напевно, буде великий ринок і буде ще навіть дефіцит компаній, які в стані будуть закрити цей попит. Але до перемоги нам потрібно ще пройти цей шлях, і в цьому контексті теж появляються можливості. Ну, всі говорять про те, що сьогодні війну традиційними засобами неможливо виграти, говорять про інновації, говорять про використання якихось новітніх видів. Це зараз новий пласт, де можуть компанії себе проявити. Мілітарітех ви маєте? Так, мілітарітех. Я навіть знаю одну компанію, яка там від початку війни створила унікальний комплекс контрбатарейної боротьби, і який, ну, успішно приміняється. І це фактично стартап був. Побачили проблему і знайшли її вирішення. І вона стала актуальна. Ну, на початку ви вже згадали, що в Україні не дуже легко вести виробничий бізнес через, угу, через те, що є держава, через те, що вона щось не робить, чи щось її представники роблять не те. А які у вас були найбільші проблеми з державою за ці чверть століття? Ну, і почнемо з того, що ми, коли створювали наш спільний бізнес з моїм партнером Богданом Лукасіком, то ми там
розуміли, що ми граємо вдовгу. І відразу ми сказали, що ми будемо все робити правильно, розуміючи ризики в країні, щоб до нас ніхто не міг там знайти якусь зацепку, прийти і сказати, що хлопці, ви тут десь там щось там ухиляєтесь від сплати податків, гроші платите в конвертах чи ще щось. Ми все робили правильно. Там з перших днів компанія працювала абсолютно в білу, білі зарплати, білі податки. І це було якби основою для того, що ми мали, ну, умовно, внутрішній спокій, що коли б до нас не прийшли, то нам нема за що боятися. Можуть бути історії, коли там прийдуть з надуманими, і такі були історіями, там, претензіями, але їх набагато легше відбивати. Тобто перша умова для того, щоб були, ну, важко вам якісь пред'явити претензії, робіть все так, щоб комар носа не підточив. І це якби основа. Ну, а в Україні так можна? Ну, побудувати завод, щоб дивіться, всі екологи, всі, не знаю, там, прокурори. Дивіться, якщо говорити, ну ми так зробили, ніхто не повірить, скаже, да ладно, він там, це не зовсім правда. Ну я скажу, що там бити в груди не буду, але скажу, що це, ну, типу, там 99,9%, що ми робили все правильно. Да, в нас є специфіка, що ми, наприклад, не повинні входити в конфронтацію якусь там, наприклад. Коли в нас пішов експорт з України, перевели за 50%, стало питання відшкодування. І це був там середина 2000-х років. І коли стало питання, що всі, майже всі там, хто повертав ПДВ, мав там умовно поблагодарити 25%. І ми не знали, як цього уникнути, бо це було неприродне нас, що там. Ми сказали, ми хабарів не даємо. От, але є ще якісь можливості в Україні. І для нас це стала Федерація роботодавців. Ми вступили в Федерацію роботодавців, а вони зайняли чітку позицію, що вони працювали з урядом, і позиція була, що хлопці, є компанії, які працюють абсолютно в білу, платять податки. Ви не можете їх там. І все. І в нас була така, от, умовно, криша. І це, наприклад, дало можливість уникнути. Трудно поверталось ПДВ, не вистачало, допустимо, на всіх. Да? Але нам казали, що, слухайте, хлопці, ми вам повернемо ПДВ, але ви, будь ласка, сплатіть авансом податки, там, якусь там частину, там, третину з того. І це, умовно сказати, що це не зовсім по правилам, ви ж напередавали. Але з точки зору, це не була корупція, це ми платили податки, які потім зараховувались нам. Якісь такі речі могли бути, і це та історія, коли ми там повинні теж, ну, розуміти там текущу ситуацію. От. Але ми як заклали, що ми працюємо, перше, чесно. Друге, якщо є якісь інциденти, то ми не даємо взяток, а шукаємо вирішення. Ну, були там, наприклад, всім відома проблема, яка очевидно в минулому, це коли там дозвіл на будівництво, це треба було там від квадратного метра. І ми, опять же, йшли протореним шляхом, ми приходили, федерацію роботодавців били в груди і казали, ми тут такі чесні, строїмо завод, знаєш, щось хочу зняти. Ну, федерація роботодавців дзвонила, чи там зустрічалися з міністром інфраструктури, чи ще з кимось, і казали, ви що, серйозно? Ви хочете з цих людей гроші взяти? Вони інвестують, дивіться, які податки сплатили. І реально це вирішувалось. Ну, і це... В об'єднанні чесного бізнесу з силою, да? Да, да. Об'єднуємося. Об'єднуємося. Повертаючись до статті про вас в нашому січневому номері журналу, там от так стаття структурована, що от є віхові зустрічі, що ви зустрілись зі своїм партнером, а інша зустріч віхова у вас відбулась з книжкою «Дао Тойота» про лін-виробництво, і ви стали це чи не першим в Україні впроваджувати. Можете трохи розказати, як в Україні впроваджувати цей кадзен? Що це взагалі таке, і як це сприймали ваші волинські співробітники? Ну, маленьке уточнення. Ми, очевидно, не були найпершою там фірмою в Україні, хто це почав впроваджувати. Я думаю, до нас було багато компаній, лева частка з яких це все ж таки іноземні компанії. Отримавши колосальний досвід саме в цьому напрямку за кордоном, вони цей досвід перенесли сюди на свої підприємства. Ми, напевно, була одна з перших компаній, яка почала не тільки говорити про це, а там реально його впроваджувати, потім про це публічно розповідати, ділитися досвідом. І ми на сьогоднішній день залишаємося відкритими. Ми періодично проводимо кайзентури, щоб показати, що таке лін-система, як вона працює.
які її основні елементи і які від цього віддачі. Але якщо повернутися взагалі, що таке лін, ну це можна розповідати там цілу лекцію, прочитати там на протязі години, і її буде не хватить. Простими словами сказати, в нас є хвилина. Да, простими словами сказати, що лін філософія чи лін підхід – це підхід, який направлений на усунення всіх видів втрат. Їх є там доволі багато, і ця система побудована направлена на те, що ми, усуваючи втрати, ми таким чином скорочуємо там період розробки продукту, створення продукту, і в кінці наша концепція, яку ми запозичили від Toyota, там quality just in time, стає твоєю конкурентною перевагою. Мало того, лін філософія чи лін підхід, його ще називають бережливе виробництво, воно дозволяє тобі розвивати твій бізнес, заробляти більше, отримувати конкурентну перевагу, при цьому всьому не вимагаючи значних інвестицій. Це філософія чи культура, яка об'єднує всіх працівників. На всіх місцях вони залучені, за рахунок цієї залученості, цього бажання постійних змін, там, усунення там, втрат. Там є різні інструменти, які є в основі там, цієї лін-філософії, лін-підходу. І в сумі це ціла система. І якщо ми сьогодні говоримо там, зовні подивитися, як виглядає компанія, наприклад, наша, то можна там пробігтися поглядом і зрозуміти, що тут є лін, що як організовані процеси, як організовані робочі місця. Там можна подивитись склади, зрозуміти, да, вони ліновські до німагу. Якщо сьогодні хтось сумнівається, що чи воно потрібно, я думаю, що більшість ефективних бізнесменів розуміють, що це потрібно, і вони впроваджують. Багато хто досягнув успіху, не розуміючи, що вони цю філософію сповідали, тільки ну це не тільки про філософію, це інструменти і ціла система. То якщо говорити про складність в Україні і взагалі впровадження, то це питання лежить виключно в площині сприйняття. Чи мені щось треба, допустимо, якщо я як власник бізнесу вважаю, що моя компанія заробляє достатньо багато, ми достатньо ефективні там, на фоні інших компаній, і мені більш нічого не треба, а є ще якісь модні штучки, там кайзен чи лін, то я пошлю свого працівника, він поїде навчитися, прийде впровадити, то з цього нічого не вийде. Тобто залученість вищого керівництва, власників, самого високого топ-менеджмента, якщо його немає, то система нереально впровадити. Ну, якщо вже там повертатись до нашого досвіду, ми цим займаємося з 2008 року, ми якісь проби робили, але переосмислили радикально в 2013 році, коли ми там, я сказав, весь топ-менеджмент має вивчити основу, прочитати книжку Toyota, потім запланувати дії, почати робити. Я сам там умовно включився, рік прожив на виробництві, там і ночі приходив, день, і ми з моїми колегами там змінювали. Не знаю, а чому вас, кажучи простою мовою, торкнуло в 2013 році? Нові проблеми якісь? Ну, дивіться, чаще всього ми змінюємося або шукаємо цих змін, коли нас спонукають якісь обставини. Да? Це, наприклад, криза приходить, і ти там думаєш, блін, там впадають катастрофічно прибутки, якісь там збитки, треба щось робити, і ти шукаєш рішення, і часто-густо це є один привід. Коли ми це робили, то тут такої не було ситуації. Ми були доволі успішні. У нас була, враховуючи кон'юнктуру ринку, ми там росли по 30-40% в рік. У нас був приріст нашого об'ємів виробництва і продажів. Маржинальність була там супер-пупер. Ну, ринок дозволяв це. І вроді би там якихось пошук якихось унікальних методик, щоб ставати ще лучше, і не було. Але в нас появився такий момент, поява одної людини на території нашого підприємства зробило такий щелчок. Я не знаю, чи варто зараз про це розповідати, якщо цікаво, то два слова скажу. У 2013 році ми вже доволі, ми технології завжди в нас були самі сучасні і передові. І якраз лін – це про правильну організацію всіх процесів. Друзі з Німеччини, з якими ми співпрацювали в одному проєкті, порадили, кажуть, у нас є товариш, який дуже довго на заводі Audi консультував якраз по впровадженню лін-підходів, лін-філософії, лін-інструментів. Ми можемо тобі його привезти, поспілкуйтесь, може у вас якась там колаборація. І коли цей приїхав до нас консультант, ми, звісно, показали підприємство, і в мене так всередині було таке абсолютне переконання. От, чоловіче, ми
Все знаємо. Диви, вже лін, нас вже лін, чистіші води. Диви, як нас чисто. У нас там лінії розграфлені, де їздять погрузчики, де ходять люди. У нас є там візуальний менеджмент. Я впевнений був, що він вряд ли щось він побачить. Ну і ми коли пройшли по всьому заводу, там він там підходив, щось дивився, запитував працівників. І коли вже ми зібралися там врешті-решт в другій половині дня після його цього туру по заводу, я зібрав своїх там топ-менеджерів. Ну думаю, минута слави, давай, хвали. Хвали, типу, так підсвідомо, думаю, зараз він розкаже, які ми круті. А він говорить: ви знаєте, от я подивився, у вас немає майбутнього. Я такий в шоці, типу, розшифруй, скажи, що значить немає майбутнього. Він каже, що у вас підхід в організації всіх процесів кінця 80-х, зараз так сучасні компанії не живуть. Ми, типу, що ти маєш на увазі? Він говорить: я про це пізніше скажу, а ще у вас дуже багато втрат. Я говорю: які втрати? Ну, ми нічого не втрачаємо. Він говорить: я вам простий приклад наведу. От у вас на заводі ми бачили дуже багато суперсучасних там станків, обладнання. У нас там в основі є багато таких лазерних комплексів, які лазерним променем ріжуть метал. І ну, це така машина велика, яка там доволі автоматизована, треба завантажити листок металу, він заїжджає сам, потім оператор вибирає програму, і вона починає цим лазерним променем їздити. Дуже сучасно, дуже класно. Але щоб він загрузив, то в нього ще був помічник. Ну і він каже: дивіться, от у вас є ці оператори, скажіть, будь ласка, що ваш робить оператор, поки машина виконує свою операцію, а вона там в залежності від програми, вона може там, не знаю, від 3 до 30 до 40 хвилин різати цим. А я говорю: ну що, чекає? Ну, типу, це ж логічно, що він має ще робити? А він мені каже: а ви скажіть, будь ласка, а ви колись бачили, щоб ваша дружина, яка завантажить пральну машину, стояла 2 години і дивилася, як вона пере? Тут, типу, такий стілчок. Понятно, що ми такого не бачимо, що дружина в цей час щось робить, готує, прасує. Ну, одним словом, машина стирає, що там стояти. І оцей був щелчок, це стиральна машина, що, блін, точно. А в нас така історія масова, бо такого обладнання, такого CNC-обладнання багато, де є оператор, ще в нього помічник. Я уявляю, скільки в нас втрат. Ну, ми вже не входили в подробності. Це зводилось, звісно, до того, що цей консультант мав продати консалт. Ясно, що він коштував там, що збитих Боїнг, і ми так трохи покривалися, говорить: подумаємо. Ми його ще ввечері там поспілкувалися вже неформально, і вже думаємо, ми вам подзвонимо. А я вже спати не можу вже після того, як ми його розпрощалися, думаю, блін, він щось таке знає, чого ми не знаємо. Щось ми пропустили. Ми читаємо розумні книжки, Toyota, виробнича система Toyota, там ще там про лін, про кайдзен. І типу, треба щось розібратися. Він щось знає, що ми не знаємо. І я тут щелчок, так, беру книжку і треба її від корочки до корочки. Ну, правда, це не було за одну ніч, це було там, тривало там, декілька днів, але я дуже вдумчиво прочитав. DAO Toyota. Да, не DAO Toyota, а виробнича система Toyota та Yetiono. Ясно, що там описується, як Toyota починала виробляти автомобілі, як вони це все будували, які інструменти. Ми ж не виробляємо автомобілі, в нас там стелажі, там холодильники, ще щось. Ну, але я знайшов паралель. І в мене було прозріння, що він мав на увазі, що в нас немає майбутнього. І так, якщо дуже коротко сказати, то я зрозумів, що малось на увазі, наш підхід був процес-орієнтований. Тобто в нас, умовно, в одному цеху ми різали, в другому цеху гнули, в третьому цеху там фарбували, в четвертому збирали. Уявіть собі, скільки було втрат не тільки на одному переміщенні, а якщо ж там міжопераційні втрати, що треба було це різати партіями, бо ти не можеш одну деталь нарізав і перевіз, і там далі. Коли я це прочитав, я зрозумів, що те, що ми собі трактували, що так багато хто стає на цей шлях, він там 5С впроваджують, там ну, не зовсім 5, там 3С, і вони думають, що в них виробнича система Toyota чи Lean-система. Як результат, я заставив всій топ-менеджмент прочитати цю книжку, здати екзамен. Це було теж дуже це окрема історія, про це можна багато розповідати. І ми почали шлях переосмислення повної перебудови. Ми там на протязі року ці дорогузні станки, лінії, там тільки там кожен день кудись щось совали, переставляли. На кінець року ми до 30% знайшли ефективності, тобто ми випустили більше продукції на 30% при тих самих кількості людей. Ми десь зменшили кількість площі на 25% і
корпус, який ми мали будувати, бо нам площ не вистачало. От, ми заморозили те будівництво там на років 10. І це все було тільки на протязі одного року таких змін. Але ці зміни не завершуються. Уявіть собі, що цей ефект ми без капітальних інвестицій, виключно за залучення. Там. Угу. Моє залучення, моїх топів, і ми то вже там залучали всіх людей. І цей процес по сьогоднішній день триває. Ну, це цікава історія. Ви так трошки, я правильно розумію, для того, щоб щось імплементувати, внедрити таке, то... Це треба, ну от як ви сказали, змусити прочитати ці книжки, і потім топів, потім топи змушують своїх підлеглих. Ну, як відбувається це впровадження нового, в принципі, мені здається, для нас не дуже природнього? Да, ви абсолютно праві, бо на старті нам казали, чуєте, кайдзен філософія, ну, щоб ви розуміли, кайдзен – це від Тойоти, це японське трактування, виробнича система Тойоти – це в основі. Лін – це вже трактування американських консультантів, американських фахівців, ну, типу, перевели для американських, там називається в Америці лін, система кайдзен в Японії. І коли ми це впроваджували, говорять, ми ж не японці, вони там з дитинства не такі, вони по-іншому думають, по-іншому працюють, нічого в нас не буде. Тобто, не сприйняття керівниками, працівниками. І що, крім того, що стартували, от давайте проаналізуємо наш кейс, величезне моє бажання. Ну, по-перше, якщо в нас ми там great company, ми хочемо грати в вищій лізі, значить ми повинні бути сильніші, ми повинні бути швидші і так далі, і так далі. І для мене то цей інсайт, що ми, напевно, не найкращі в своїй галузі, бо ми почули фахівця, да? Він спонукав, вчитися. Тобто, перше, це чи ви будете читати там виробничу систему Toyota, чи ви будете читати DAO Toyota, якщо бути чесно, те і те треба прочитати, але цього навіть може недостатньо. Там починати вчитися, але не ждати, коли ти будеш за 2 роки навчишся, прочитаєш, щось будеш робити. Вчимося і тут же впроваджуємо. І якщо це залежить виключно від власника, від CEO, і далі, якщо він буде залучений на 100%, то нікого не буде варіантів, ні в топ-менеджерів, ні в працівників, якщо вже ти залучений і ти хочеш, то тебе настільки сили і бажання, що ти продавиш це. Якщо це не буде зверху йти, а знизу там якийсь працівник скаже руку піднімати, давайте впровадимо виробничу систему Toyota чи там Lean, будемо бережливе виробництво впроваджувати. Власник каже, ну молодець, давай, їдь, навчайся, їдь, впроваджуй. В нього не буде цієї сили. Я жартую, що для того, щоб, там паралель проводжу, для того, щоб це стало там, типа, релігією в компанії, то це повинен бути пророк, типа, які і люди, які в це повірили, і потім, так як з хрещенням в Русі було, що якщо хтось сумнівається і каже, ми не приймаємо це, то накал. Тобто, єрідьки, да, накал. Живуть, да. Є одна загроза, якої ми теж як фейл мали в себе, це коли ти фокусуєшся на виробництві, вибудовуєш лінівський процес, бо всі думають, що це про виробництво. Типа, лін – це про виробництво. Я хотів запитати, чи... Можна якось редакційний процес принести? Ми думаємо, що лін – це про виробництво. Насправді, це лін – це поток створення цінності. А цінність починається, проаналізуйте свій бізнес, ви зрозумієте, що виробництво – це тільки частина цього ланцюжка, де створюється цінність для клієнта. Це те, що він платить. А починається там від спілкування клієнтом, там прийом заказів, в нашому випадку там розробка нових виробів, там тестування, введення їх в експлуатацію, там закупка обладнання. Це все воно об'єднує. Тому загрози які, як в нашому кейсі було, що коли ми там сфокусувались на виробництві, то там воно виросло, воно може більше продукувати і вузьке бутилочне горлишко продажі. І якщо ти тільки на виробництві сфокусувався, то там інші процеси вони просідають. Тому моя порада ще комплексно підходити, не тільки на виробництві, всій компанії. Для цього ми там нас серед топ-менеджерів, ми розділили відповідальність, хто за які інструменти впровадження відповідає. Мало того, якщо це не робити системно, що, по-перше, до цього треба повертатись, по-друге, це треба міряти, повинні бути так само KPI там, по роботі цієї системи, то вона не буде працювати. От проблема є, що багато хто, наприклад, до нас приїжджають, надихаються, там, типу, в них там півроку там дикого драйву, вони працюють, і потім вони десь кудись умовно їхній фокус зміщається, і ця система, вона, типу, щоб її підтримувати, туди так само треба енергію вливати. Ну, елементарно, що якщо в тебе система вибудована, прописано, що робити, як робити, там, вже по нових правилах, то якщо ти не введеш систему аудитів, коли там хтось має піти перевірити, чи він робив, чи не робив, то воно не приживається. Мало того, коли люди міняються, це приємственність, нові людей треба навчити, так само його ввести в курс справи і так далі. Ну, тобто
провадження – це одна історія, друга, не менш важлива історія – це підтримка і розвиток. От якраз ми зараз, якщо про нашу компанію говоримо, на цьому етапі це підтримка, розвиток, коли ми буквально в цьому році ми сказали так, ми вже, напевно, забулися, що починали, ну, типу, все працює, все красиво, там, на перший погляд, але ми там на фоні кризи розуміємо, наскільки сьогодні там попит умовно впав, конкуренція виросла, і щоб ми були конкурентними, там, ми там вивели для себе таку універсальну формулу – це quality just in time. Ми повинні бути дуже-дуже якісні і дуже вчасно, ну, крім того, що клієнт-орієнтовані і так далі. І щоб цього досягнути, то безальтернативно, це тільки лін або кайзен, він дасть відповідь. І ми зараз з топ-менеджерами домовилися, що ми беремо книжку DAO Toyota, перечитуємо її там блоками, витягуємо нові інсайти, що ми пропустили. У нас вроді працює, але ми щось пропустили точно. Ми це обговорюємо, потім витягуємо, виписуємо, що ми там додатково ще маємо зробити і впроваджуємо. І це такий от триває зараз процес. Тобто при тому всьому, що на якомусь там, на наш погляд або там на ваш погляд, якомусь рівні, то ми розуміємо, що це тільки якась там серединка, ще куди їй йти. От, так що це така дуже глибока річ, але вона все зводиться до того, що якщо ми це почали робити, там, і треба там контролювати, перевіряти і так далі, як це працює, то врешті-решт воно перейде в культуру в організації. Ми цього прагнемо, що коли не просто лін-система, а є лін-мислення, коли люди мислять, не мислять іншими категоріями, вони постійно прагнуть до покращень, вони постійно усувають втрати, і це вже є природні їхні потреба. От і до цього треба й прагнути, щоб ну, всі були залучені, система працювала. Ну і це вже так само про частину цієї корпоративної культури. А знаєте, що мені ще запам'яталось з структури вашої компанії? Ну, ви вже сказали, що у вас своя IT-компанія, своя інженірингова компанія, що дуже цікаво, прям своя креативна агенція. Здається, ви її купили там декілька років назад. А мені, ну, і знову ж Далін, повертаючись, це хіба ефективно так збирати все під в рамках однієї компанії? Чому не аутсорсинг? Чому ви все намагаєтесь тримати в своїй власності? Ну, це теж, напевно, наша особливість. І наша ця індорність, коли ми намагаємося все самі робити, це була реальна потреба. Що на самих початках, коли ми там заінвестували в перше таке якесь серйозне обладнання і почали робити дуже якісний продукт, там, наприклад, там поличку, там стелаж, але до нього треба було аксесорію там з дроту. Ми почали шукати в Україні аутсорсерів, які можуть там робити. І ми їх знайшли без проблем, вони були. Тільки завжди були проблеми. То вони невчасно привезуть, ми зірвемо заказ. То вони неякісно зроблять, треба переробляти, ми зірвемо заказ. І ми тоді в такий момент приймаємо рішення, що слухайте, ми залежимо від наших аутсорсерів, а ми не можемо на них покладатися, мусимо це робити. І ми почали там фактично додати дуже багато різних технологій, які, може, не типові для європейського нашого, там, скажімо, колеги, що хтось там фокусується, там решта аутсорсерів. Тобто це особливість українського ринку, що недостатньо хороших, якісних аутсорсерів. Це якщо ми говоримо про там різні напрямки. Я не ставлю під сумнів, що сьогодні в нас є IT-компанії, які можуть тобі якісний аутсорс дати, і там і креативні агенції. Це скоріше ми говоримо про якийсь виробничий там, типу, нетворкінг чи аутсорсинг. А якщо говорити вже про такі речі, як IT, то це було, ну, свідоме рішення мати свою компанію. І ми бачили, що змінюється світ. Нам треба ставати, йти в діджиталізацію, ставати інноваційними. І це взагалі неможливо без IT. Але коли ти робиш, наприклад, бізнес, який буде базуватися на інноваціях, де є значна частина IT, і ти не маєш в структурі цих людей, то фактично твій корбізнес залежить там від іншої компанії. Ти можеш в будь-який момент, а компанія там скаже, ну, вибачте, ми самі будемо робити, або в нас нема ресурсу. Тобто ти мусиш це розвивати. І це було одне рішення. Стосовно креативної агенції, ну, це такий збіг обставин, коли спочатку до нас прийшов працювати креативний директор там просто на зарплату, але дуже талановитий. Ну, просто це моя оцінка, я там таланти ми завжди оцінюємо. Ось, і ми такий спосіб знайшли, як його не то, щоб прив'язати, додатково ще мотивації, крім того, що ми там, я вважаю, що ми справедливо оцінювали його роботу. От, і ми ще вирішили, що ми креативну агенцію там створимо разом. Ось, і так появилась креативна агенція, яка, власне, сьогодні там леву участку, все, що пов'язано з креативом, там промисловим дизайном, в тому числі там формуванням бренду, стратегії. Тобто, і їй не треба розказувати довго
там всі наші сильні чи слабкі сторони, так само чи ринок, він, ну, ці люди це розуміли. От. І зараз нам легко там рухатись далі. Ну, ми експериментуємо багато в цьому напрямку, і це теж, коли ти наймаєш креативну агенцію, вони ти приходять і говорять так, от сіль до сіль, от контракт, все, все остальне, там, типу, ребята, до новий контракт. А коли ми говоримо, що ми експериментуємо, дуже багато ітерацій, ти можеш собі це дозволити, коли ти маєш свою таку агенцію. Ну, але... Тобто, правильно розумію, що людина у вас там талановита, амбіційна, вона може стати співвласником цієї частки бізнесу якось, да? Тобто він там партнер. Так. Ну, власне, я не скажу, що це там поголовно в нас такі кейси, але в нас є яркі кейси, які, наприклад, в нас є компанія Modern Engineering. Там ми маємо партнером людину, яка в нас була директором виробництва, технічним директором, з яким ми будували заводи, там підбирали технології, індустріалізовували. І він в якийсь момент, ну, людина настільки талановита, як інженер і взагалі там візіонер, там, ну, взагалі в техніці, я вважаю, що один з лучших інженерів України. Ось. Ми зрозуміли, що йому скучно цей такий процес, коли треба план, виробництво на час, проблеми. І ми можемо його втратити. Я бачив, і ми придумали, що, слухай, є в основі, в нас був хороший інструментальний цех, на базі якого ми робили вже для себе якісь типи обладнання. Я побачив перспективу, що ми можемо разом з ним зробити окремий бізнес, самодостатній, який може вирости в серйозний бізнес. І ми так була створена компанія Modern Engineering, де нашим партнером став наш один із працівників. Це там умовно другий кейс. В IT-компанії в нас так само ще є партнери, які молодші, які саме з цієї компанії. Ми таким чином будуємо такі там сімейство компаній, які взаємопов'язані, в основі люди, які, ну, просто обожнюють свою справу, і це не завжди про гроші. І, ну, і вони, якщо вони живуть цим, таким чином тільки можна створити якусь щось велике, коли, ну, в тебе є в основі. У вас є страховка, що таланти залишиться з вами. Зараз ми ще про один проект думаємо. Ну, тобто, ми це відчули, що людям важливо не тільки зарплата і справа, а коли вони можуть стати частинкою цього великого. Да, в мене останнє питання в цьому блоці. Воно не про ваш бізнес, воно про Луцьк і Волинь. Угу. Я думаю, що більшість пересічних, да, навіть не пересічних українців, а бізнес-журналістів, ну, з підходу назвуть там, з Луцька вашу компанію, ну і ВОГ, там, групу Continuum. Але якщо подивитись там детальніше, трохи пересерчити, подивитись там платників податків, ну, досить багато середнього, великого бізнесу. Така непублічність – це якась особлива риса луцьких підприємців. Та й про вас 4 роки назад, здається, дуже мало хто знав. Ну, якщо говорити в контексті нас, то ми вважали, що цільова аудиторія, будемо говорити, ті, хто замовляють обладнання, вона, ну, дуже обмежена там в Україні, там мережі. До менших клієнтів ми проходимо через наших партнерів, які є в кожному регіоні, і то умовно покриваємо. То там, типу, про нас і так всі знають. Але це хто надо, да? Да, хто надо. Але по великому рахунку ми потім зрозуміли, що це трохи неправильно, бо ж є цільова аудиторія не тільки наші клієнти, а є ще соціум, в якому ти живеш, і їм важливо розуміти, що на цьому підприємстві роблять, що там люди нормальну зарплату мають білу, і що там про екологію дбають, і податки платять, і армії допомагають. Тобто ще треба інформувати громадськість про те, чим ти живеш, твоє бачення і так далі. І, можливо, те, що ви кажете, що декілька років назад там, ви десь там, ми почали більше десь з'являтися, то це відповідь на те питання, що, можливо, ще не всі волинські компанії розуміють, що нам потрібно формувати відношення не тільки там до волинських компаній, взагалі до бізнесу в Україні в цілому. Ми сьогодні з вами розмовляли, що, на жаль, там, де мали б допомогти, то зворотні відбувається. Ми там говорили, чи ви все робите вчесно, і якщо ви платите податки, то, типу, до вас претензії будуть мати. Ну, на жаль, є кейси, коли там приходять і з надуманими причинами, і там умовно відбувається маски-шоу чи рейдерство. То от коли ми будемо формувати, правдиво розповідати про компанії, не тільки з Луцька, чим вони займаються, їхню позицію, наскільки вони дійсно працюють в складному секторі, коли не благодаря, а вопреки,
то, можливо, зміниться відношення наших чиновників, контролюючих органів, можливо, появиться там на стороні буде ще громади, які казали, слухайте, ви що тут кошмарите бізнес? Ідіть звідсіль. Це ті, хто створюють робочі місця, це наша основа нашої економіки. Ось. А в мене виникло ще питання додатково саме про Луцьк. Я отак подумав про себе, що в Луцьку імідж, чи принаймні міфологія досить жорсткого такого бізнес-середовища. Не знаю, там митники, контрабандисти, бурштина копачі, і все це досить концентровано. Наскільки цей міф і імідж відповідає дійсності? Ну, дивіться, це, напевно, можна про любу прикордонну область говорити, що в них там митники, контрабандисти і так далі. Ну, є своя специфіка, і що, можливо, Волинь в свій час була найбільшим компанією, які експортували 60% легкових автомобілів в Україну. Ну, типа, це був серйозний, потужний бізнес, серйозні сплати там, умовно, митних платежів. І якщо бути там відвертим, то, можливо, це два паралельних світа. Ми живемо в своєму світі, і, може, десь ми не пересікаємося з тим світом, який ви тільки що згадували. Тому в мене не склалось враження, що там, типа, що тут жорсткий там бізнес, там контрабандисти, шукачів і так далі. Ви в ресторан за ходите? Ну, ні, взагалі навіть таких думок не було. Взагалі, хто не був в Луцьку або взагалі на Волині, я раджу приїхати, що, по-перше, таких комфортних міст для проживання, ну, ще можна так трохи пошукати, тому що це відносно невелике місто, де все є для того, щоб там комфортно жити, працювати і, ну, скажімо, відчувати себе абсолютно щасливим, там, не будучи десь там чи в Львові, чи в Києві. Раз. Потім я вважаю, що це ще історичний такий центр, де, який був в свій час столиця Брест-Литовського княжества була в нас в Луцьку, і хто візьме 200-гривневу купюру, побачить наш замок. Тобто в нас є ще дивитися історична цікава спадщина. А в бізнесовому плані Луцьк завжди був на перетині торгових шляхів, які там з'єднували схід-захід, південь-схід і навпаки. І навіть саме перша митниця в Україні, в Київській Русі, одна із перших, це була там митниця в Києві і в Луцьку. Це говорить про те, що Луцьк, ну, напевно, має набагато більший, кращий бекграунд, ніж будь-яке інше місто з точки зору там традицій ведення бізнесу. І сплати податків. Можливо. Так, зараз у нас серія 4 коротких запитання про гроші від Forbes. Дуже коротко на них відповідаємо. Перше запитання. Коли ви відчули, що ви доларовий мільйонер? У 2014 році, коли ми вперше отримали з моїм партнером, виплатили собі дивіденди, умовно, по мільйону доларів. Тоді я відчув, що в мене є щось мільйон. До того часу це був такий двіж, коли ми все реінвестували і не відчували, що ми мільйонери. Це скільки пройшло? 20 років у вас, так? Да? Майже. Окей. А щось купили, зробили? Була спроба заінвестувати в Польщі в комерційну нерухомість. І ми навіть заінвестували, але врешті-решт я вийшов з цього проєкту. За скільки зараз готові продати Modern Expo? Не готові продати. Це, звісно, риторичне питання, але настрій є все-таки реалізувати нашу мрію, построїти глобально great company, лідера в світі. А скільки і на що ви витрачаєте на місяць? Гроші – це не є наш основний мотив роботи. І те, що ми там заробляємо в вигляді зарплати чи там якісь дивіденди. Дивіденди – це як типу пенсійний фонд, а те, що там бонуси там річні, то перше, для себе ми скромно живемо, це виключно, що потрібно. Там одяг, їжа, там, можливо, якісь елементи побуту. Трошки інвестуємо там своє в житло, ось, а врешті така левова частка наших інвестицій – це сьогодні в підтримку армії. А з якою сумою на рахунку ви готові піти на пенсію? Є, напевно, така голуба мрія, і вона притаманна багатьом підприємцям. Ну, всі це, як знаєте, виграти чемпіонат світу, ми кажемо, нам треба построїти бізнес, який стоїть мільярд, і тоді можна йти на пенсію. Ну, я бажаю, щоб це обов'язково сталося. І наостанок в мене для вас прохання порекомендувати нам
трьох співрозмовників для першого мільйона. З ким варто поговорити про бізнес в Україні? Я боюсь, що ви цих людей знаєте, може вони у вас навіть були, але я думаю, що вам було б цікаво почути когось із Луцька, бізнес, який побудований і коштує не 1 мільйон, це все-таки компанія «Вілія», Євген Дудка. Так. Я завжди надихаюсь, спілкуючись з моїми друзями Володимир Поперешнюк і Слава Клімов. Андрій Здисенко, компанія «Біосфера» теж буде the best. Добре, дякую. З вами було цікаво розмовляти. Я бажаю вам успіху на вашому підприємницькому шляху. Дякую.